Буряки, баклажани, помідори, огірки, болгарський перець – ці овочі пані Любов вирощує разом з родиною на своїх господарських угіддях. Жінка каже, на землі працювати важко. Усе вирощуємо. Починаємо з винограда. Виноград свій, огірки свої, перець, грушки, помідори, баклажан, сливи – все ми маємо у себе на городі. Все чистенько, чисто екологічно є. Чи окуповується? Окуповується, бо як ти виростеш, кладеш, продаш та й заробиш. Ми ся трудимо так, як то ти, я не знаю, це можеш так виразити. Як ти бджолки має. Пан Вадим вирощує різні фрукти та овочі майже все життя. Цьогоріч вирішив спробувати засадити свої поля кавунами. Чоловік каже, хоч кавуни і не типова культура для нашого краю, та баштанні вродили і достигли добре. Цього року вирішили спробувати вирощувати. Важко на землі, постійно важко працювати. По району так, продаємо. І вдається все продати, реалізувати? Так, вдається. Рідне Закарпаття завдяки своєму унікальному географічному розташуванню та кліматичним умовам має значний потенціал для розвитку агропромислового комплексу. Від початку дії державної програми «Є робота» агрогосподарства Закарпаття отримали 39 грантів на сади й теплиці. Загальна сума підтримки становить понад 202 мільйони гривень, каже Ольга Перепелиця. Тому ми стараємося за ці всі, як всі 2,5 роки, підтримати аграрний сектор так, щоб не дублювалося, наприклад, який на сьогоднішній день державна підтримка. Обласна підтримка десь чомусь поповнює це. І це досить такий суттєвий. Ми хотіли, щоб наші суб'єкти надалі продовжували вирощувати ту ж саму продукцію, надалі займатися, можливо, чимось новим. Релоковані підприємства так само, розуміємо, що вони приїхали практично сюди ні з чим, не маючи ні землю, але маючи дуже хороший досвід і вдалий досвід, який діляться по сьогоднішній день, діляться з нашими так само фермерами, сільгоспвиробниками, і ми бачимо певні результати. І надіємося, що в подальшому це так само буде, чим далі, кращий результат, це в тому числі і робочі місця створені, поповнення місцевих бюджетів. Як зазначає Ольга Перепелиця, погоджені гранти дозволяють збільшити площу насаджень у регіоні на понад 500 гектарів. Площа під закладання 35 нових садів становить майже 533 гектари. Від 4 теплиці – 5,2 гектари. Що стосується взагалі пролокованого підприємства у нас, якщо брати по аграрному сектору, це є досить таки вдалий приклад. Це є два підприємства, одне з яких займається вирощуванням овочевих культур, а друге займається гідним. Одні зосереджені – це в Мукачівському районі, у них близько 34 гектарів. Вони займаються вирощуванням малини, лухини, навіть переробкою – це якісь там варенячка вони роблять. Так. Безповоротна фінансова підтримка дозволяє місцевому бізнесу розвиватися, розширюватися та створювати нові робочі місця. Якщо підприємець займається агропромисловістю та утримує худобу, то має можливість отримати 2 гранти для розвитку своєї справи. Ці програми, наші програми взагалі обласні так зроблені, вони якби від як цілий цикл. Тобто ти можеш від вирощування певних культур, як там і шпалери, поливна система, закінчуючи сільхозтехнікою, якщо ти займаєшся, отримуєш худобу там чи поголів'я, так само ти можеш закупити, так само можеш отримати. Тобто ти можеш скористатися правом і двох програмах одночасно, тобто по одному, наприклад, по другому. Наші програми так зроблені, що пріоритетні ми стараємося по як по рослини 104 напрямки, так і по тваринству 4-5 напрямки, то такі є пріоритетні, тобто ці кошти так розподілити, воно практично розподіляється не практично, а взагалі розподіляється пропорційно по кількості заявок. Поєднання сприятливих кліматичних умов, традиційних методів господарювання та інноваційних підходів створюють основу для стабільного зростання агропромислового сектору економіки. Завдяки активному залученню інвестицій, розширенню експортного потенціалу та підтримці місцевих ініціатив, Закарпаття може стати ще більш значущим гравцем на аграрному ринку України та світу.